Серед обов'язкових правил, яких мають дотримуватися люди в червоній карантинній зоні, носити маски у громадських місцях та пред'являти сертифікати про вакцинацію. Заклади послуг або ж закриваються, або ж їхні персонали-відвідувачі мають бути 100% вакциновані. Як Дніпро живе в червоній зоні, бачив наш Олександр Тущенко. Щеплення, вакцинація від коронавірусної хвороби на платформі МРНК. Ускладнення ні. Адміністраторка фітнес-клубу Владислава Лавріненко демонструє нам документ, який підтверджує, щеплення вона пройшла, а значить може працювати з клієнтами. У нас абсолютно весь, спочатку дуже багато було сумнівів, ну люди молоді, у нас більшість людей молодих, які дуже швидко прийняли рішення, пішли вакцинувалися і працюють практично. Ну, в сокращеному режимі, звісно, чому? Тому що із тих кількості людей, які були раніше і сьогодні, то зал посещає приблизно около 50 чоловік в сутки. Із цих 50 клієнтів є такі, що відмовляються показувати сертифікати, викликають поліцію та намагаються за будь-якої ціни потрапити до залу. Ми вимушені заморозити абонементи тим людям, які подано було до цього, і приймаємося тільки по сертифікатам. У непродовольчих магазинах з клієнтами простіше. Персонал не на камеру, каже, покупці погоджуються з карантинними вимогами. Немає сертифікату, люди розвертаються та йдуть геть. Менш свідомі пасажири маршруток. На 10 знайдеться 1-2, які ігнорують масковий режим. Та я забув, сповнив роботу, приходиться просто. Пасажири без масок – морока для водіїв автобусів. Шофери мають робити зауваження та переконувати дотримуватися вимог. Поліція зупинила, теж предупредила нас, що всі в масках з'їздять, все соблюдається. 100% гарантія во всьому. Строго по сидячці. Наявність масок у пасажирів і водіїв та обмеження за кількістю пасажирів – це поки що єдині вимоги до перевізників. Але якщо ситуація погіршиться, умови стануть жорсткішими. Розглядаємо можливість щодо введення пропускному режимі, які будуть підтверджувати вакцинацію пасажира. Але на зараз ми це не робимо. Але навіть за цих умов деякі пасажири не готові відмовитися від своїх переконань. Ні, ну маски теж зрозуміло. Все остальне я робити не збираюся. Прививки. А чому? А мені перша група крові, я не довірю. Кілька годин ми колесили містом, відвідали кафе, непродовольчі магазини, фітнес-клуби та транспорт, аби побачити, як місто живе в умовах червоної зони карантину. Ще кілька тижнів тому маски в маршрутках можна було побачити лише на поодиноких людях. У кафе та крамницях їх одягали люди лише на касах. Зараз ситуація зовсім змінилася. Персонал став більш вимогливо ставитися до засобів індивідуального захисту, як і водії маршруток. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».